на зв'язку Юрій Ігнатович, командування повітряних сил. Пане Юрію, вітаю. Доброго ранку, Вадиме, вітаю. Чудовий результат 16-17, а той одненький, який таки кудись залетів, куди залетів, можете повідомити район? Ну, зрештою, бачили вже оприлюднена влада місцева військова адміністрація Кривого Рогу, що дійсно є там і влучання, і є наслідки падіння уламків, про які ми постійно говоримо, що нас навіть якщо ціль збивається, не завжди та ціль, так би мовити, падає десь в поле чи десь на якісь ділянки відкритої місцевості. Часто трапляється, що страждають власне і будівлі, а інколи і, на жаль, є страждають люди саме і доводиться госпіталізувати, а інколи навіть і летальні випадки. Тому треба бути обережними всім, коли власне оголошується повітряна тривога. Це все не жарти, потрібно на неї реагувати. От, власне, на минулої ночі на Київщині такі речі відбувалися, що і зараз, от, власне, Дніпропетровська область. Загалом 17 було випущено БПЛА, 16. Знищено, ну, як завжди, протиповітряна оборона, наші захисники відпрацювали. Це і зенітні ракетні війська, які, зрештою, є основою сьогодні нашого захисту. Долучалась і авіація, і мобільні вогневі групи інших складових ППО сил оборони. Таким чином, знищено 16 БПЛА, як я сказав, один розвідувальний. Ну і ще за минулу добу, не оприлюднено вчора, знищено ще 6 розвідувальних БПЛА. Ворог активно їх застосовує і на Херсонському напрямку, і на Східному напрямку. Ну і зараз ворожі БПЛА рухаються з Харківської області вже ближче сюди. Там зараз оголошена повітряна тривога. БПЛА поки там не встановленого типу, але можлива робота протиповітряної оборони на північних областях, так, Харківська, можливо, навіть і Дніпропетровська область, по маршруту слідування цих об'єктів. Зрозуміло. Всі, хто може, повинні перебувати в укриттях. Пане Юрію, от 16-17, але ми бачимо, що цієї ночі були не найліпші погодні умови для польотів літальних апаратів. Наскільки гроза і дощ впливають на активність шахедів? Вони якось заважають їм літати? Ну, бачите, ворог використовує не лише, власне, темну пору доби, так, і, можливо, от, дещо хотів скористатись і примхами погоди, так? Це, якщо хмарність серйозно, так, це теж ускладнює роботу. Зрозуміло, що мобільних вогневих груп, які мусять передусім бачити об'єкт, бачити повітряну ціль, ну, щоб прицілитись банально, це зрозуміло. І якщо навіть є хмарність, то це теж заважає роботі саме таких підрозділів, мобільні вогневі групи. Ну і так само впливає погода на будь-які об'єкти, які є у небі, на роботу пілотованої авіації і так далі. Ну, що стосується от і крилатих ракет і шахедів, то погода не надто впливає, тому що вони летять по своєму маршруту заданому, в них є. Ну, можливо, там будуть якісь вітер, так, може, сильний вітер боковий, обмерзання з перепадом температур може впливати на шахеди, які запускають через Азовське море. Ну, це, власне, коли йде перехід з плюса в мінус, так, і навпаки. Тобто, таким чином це може впливати. А зараз, як бачите, противник застосовує і навіть в таку погоду, коли йдуть і хмарність, і злив. Якось у нас зв'язок. Ви мене чуєте, пане Юрію? Так, чую. Так, чудово. Буквально за годину в нашому ефірі ми покажемо ексклюзивне інтерв'ю міністра закордонних справ Дмитра Кулеби за результатами саміту НАТО, який відбувся у вівторок в середу у Вільнюсі. І в цьому інтерв'ю він сказав, що вже є чіткі домовленості з деякими країнами про постачання F-16. Він ці країни ще не назвав, більше буде в інтерв'ю, але хочеться зрозуміти, що у нас з підготовкою пілотів, бо також за результатами саміту відомо, що у якась країна вже готова через місяць прийняти наших пілотів першу групу. Наскільки ви можете це підтвердити? Та, безумовно, можу підтвердити. Ми про це вже не раз говорили. І те, що відбулося зараз на саміті, певні зрушення в цьому напрямку, тому що вже набула публічності, от, власне, та пауза у прийнятті рішень щодо відправки наших пілотів. Зрозуміло, що ми очікували якомога швидшого прийняття рішення і відправки пілотів. Пілоти вже
на чемоданах сиділи, скажімо так, 1.5-2 місяці, мабуть, а то й більше, щоб дійсно вже виїжджати і якомога швидше опановувати ту техніку. Ну, як бачите, рішення складне, ряд чинників потрібно передбачити, організаційних питань і так далі, так далі. Ну і плюс, крім пілотів, зрозуміло, інших фахівців треба теж паралельно навчати. Країни, які хочуть перейти на інший тип літака. Ми знаємо ці країни, ми вже їх називали, це і Данія, і Нідерланди, і Бельгія, тому що інші хочуть мати більш сучасний літак, не F-16 на озброєння, F-35, скажімо. Можна цілком розраховувати на те, що якісь із цих країн будуть приймати рішення щодо передачі України винищувачів F-16. І відповідно, паралельно з цим, так, іде робота щодо майданчиків, на яких можуть навчатися наші пілоти. Хтось навчатися, хтось перенавчатися. Постійно наголошую, що наші пілоти вже у тій першій хвилі, хто будуть перенавчатися на F-16, це вже бойові льотчики з великим досвідом роботи, з великим нальотом годин і знанням англійської мови, яка є, це ключове для навчання, треба розуміти свого інструктора. От ця перша група одразу буде перенавчатись на F-16, а решта групи в інших країнах, а країн уже багато зголосилися до підготовки, до готовності, так, підготовки наших пілотів, будуть проходити як базову наземну підготовку, вивчення мови, ну і далі можуть бути легкомоторні літаки західного зразка з пересадкою потім уже на реактивні літаки. Дякую за такі детальні пояснення, пане Юрію. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил, був з нами в ефірі.